Фабрика відповідно до дозних документів здійснює скидання з водоворотних рот вод виробничих своїх у річку Случ. І нормативом гранично допустимого скиду передбачено норми тих речовин, які дозволяються скидати. В ході проведення перевірки виявлено перевищення нормативу гранично допустимого скиду по хлоридах, по хімічному споживанню кисню, що говорить про наявність токсичних органічних речовин по сухому залишку, це загальне місце речовин, які скидаються, та по залізу загальному.